Один з перекладів слова «Бангкок» означає «місто янголів». Цікаво, де тут янголи ходять чи літають? Уважно дивіться відео, може ви їх там побачите, бо ми з Володією не побачили. Тим не менше, не про це. Бангкок – це також столиця Таїланду. І як притаманно всім столицям, велетенським таким містам, тут є велетенські контрасти. Це місто заторів, місто гулу, місто убогості і місто шику водночас. Бангкок можна похвалити за метро. Справді чудовий транспорт, дуже швидкісний, зручний, все чітко, ясно, навіть для тих, хто не знає тайської мови. Чудова система тут в Бангкоку. Що цікаве, тут є захист від суїцидів, тобто скляні такі двері і стіни. І є розмітки чітко, де будуть двері вагона. Тобто нема такого, як, знаєте, в нас в Києві. Ти стоїш, чекаєш метро, воно приїжджає, і ти такий, всі побігли в двері, а ти лишився в кінці і взагалі може не влізти, якщо це час пік. Тут чітко лінії, де будуть двері, відкривається, заходиш, сідаєш, не сідаєш, стоїш, не стоїш, твоя справа, але все дуже злагоджено, дуже красиво і так по-людськи, як то кажуть, у нас на селі. Хтось там мені колись сказав, ой, азіати, така безкультурщина. Ви подивіться, як вони стоять один за одним, чітко, в лінії, в черзі, чекаючи вагон. Ніхто нікого не притисняє, не відтісняє, не підштовхує і не налазить йому на голову. Цього разу метро нас везе до парку Люмпіні, родзинки центрального Бангкоку. Парк Люмпіні знаходиться лише 1,5 кілометра від нашого готелю. І цей парк є дуже популярним серед туристів та й зрештою серед місцевих людей. Він один з найбільших, його територія займає 57 гектарів і збудували його в 20-х роках 20-го століття король Рама VI вирішив на території свого палацу збудувати парк. І цей палац був на окраїні Бангкоку, а зараз це центр міста і довкола нього шпилі, індастріалу, високоповерхівок, багатства, розкоші. І тут таке зелененьке, варани бігають, пташки літають, пальми ростуть, зелена травичка. А ввечері тут масовий забіг. Всі біжать, аби скинути ті кілокалорії, які сьогодні наїли. Насправді, після того, як я побачила в Австралії справді красиві парки, парк Люмпіні, про який більшість людей в інтернеті кричить «Вау, це щось надзвичайне, їдьте туди, дивіться». Чесно, особисто мені важко сказати, що це справді щось надзвичайне. Парк, ходять варани, яких насправді шкода, тому що в живій природі, в просторі, не в сіті, вони набагато вільніші і почуваються як вдома, ніж тут в заперті. Цей парк не є чистим. Тобто, якщо порівнювати Сіднейські парки і парк Люмпінів, то це небо і земля. Це моя особиста думка. Може, я дуже зла, але я маю право на свою думку і маю право висловлюватися. Загалом Бангкок досить милий, особливо центральна його частина справляє враження такої могутності. Ці хмарочоси, що прорізають небо, ці автостради, що розрізають повітря, це метро, що швидко мчить, і вітер розвіює волосся дівчат. Все це додає якогось такого особливого шарму цьому місту. Так звучить Бангкок. Так він виглядає. Це місто виглядає по-різному, але завжди звучить однаково. Шалено гуде.
Якщо їхати зверху метром, то все дуже красиво, так вау, урбаністично, круто. З 24-го поверху готелю The Duchess теж все виглядає вау. Але коли ми опускаємося на землю, йдемо по вулиці, то цей вау перетворюється в звичне азійське місто. Гул, сміття, щурі, люди, та все докупи. Справжній Бангкок – це не лише лакшері, це треш, справжній азійський треш з вуличною їжею, з купою людей, мопедів, о господи, велосипедів, машин, автобусів і всякого такого. Це страшна задуха. Зараз один із спекотних місяців і тому доволі нелегко. У Таїланді і в Бангкоку, зрештою, оці хлопці – це таксисти на мопедах, на мотоциклах. Можна сідати ззаду, вони тебе підвезуть в будь-яку точку Бангкока, тільки треба сказати, куди. Де вони набрали стільки барахла, стільки шмоток? Китай процвітає. Чи то, може, зроблено в Таїланді, я не знаю. Я не знаю, куди дивитися, очі розбігаються. Давай, шорти, давай. Каже, шорти, давай. Нормально?ไอ้ผัวมันอ่ะมาซักผ้าทำแป๊บโมงแล้วก็มาเล่นข้าวบน Мені стало якось дуже сумно з цієї картини. Тому що в усіх туристичних путівниках розказують лакшері, але реалії не зовсім лакшері. ว่าเป็นไงเป็นไงอย่างนั้นอ้าวคิดเขาลูกเป็นกับใครนะป้าลูกเป็นก็หูท่วมเลย Ми відійшли якихось 50 метрів від того трешу і натрапили на модерновий готель, вхід в який акваріум з рибками. Це виглядає ось так. Я зараз спеціально пройдуся через ці рибки. Це все стосується контрастів в Азії, контрастів в Таїланді. Треш і гламур, шик і біднота, страхоття і прекрасність. Така Азія різна, колоритна і гостра. І тут Бангкок вирішив посвятити нас дощем, покропити і благословити. Треба кудись втікати, як і всі біжать кудись. Після стількох тижнів спеки, просто шаленої, нарешті дощ, нарешті не спекотно. О, благодать. Їжа в Таїланді – це весь їхній всесвіт. Вона тут, у Бангкоку, на кожному кроці. М'ясо, свинина, такими копитами свиня. Рила нема, але свинина. Посуд миється просто на дорозі у деяких кафе. Це якийсь м'ясний бульйон там, але факт того, що жінка туди вже насипала, напевно, з пів кілограма цукру. А на це я просто не можу дивитися, бо я не їм м'яса. І в мене зараз буде
А цей дядечко вже втратив свідомість від того м'яса. Напевно, переїв. Тиждень в Бангкоку пролетів як одна мить. І провівши останні години у вже звичних заторах, ми подалися на північ Таїланду, до міста Чангмай. Їдемо потягом з двох причин. Перша – візи мають обмеження. Друга – ми вже їхали цією частиною Таїланду 2 роки тому. От ми і приїхали в північне місто Таїланду Чангмай. Ви знаєте, якось воно відрізняється відразу. Ми тільки ступили сюди, але відразу якийсь такий позитив, така якась старовинність, якась інша місцина Таїланду. Сподіваємось, що так воно і буде. Як на мене, це місто має свою специфічну атмосферу, дуже класну атмосферу. Мені вона подобається. Воно не схоже на Бангкок, звісно, і на жодне інше місто Таїланду також. І знову ми в чудовому готелі. Дякуємо за це нашим друзям Hotels.com. Тепер це аристократичний 99 The Heritage. Він має особливу атмосферу. Це точно те місце, куди хочеться повертатися. Такий собі творчий, вишуканий, зі смаком, спокійний, затишний, привабливий, м'який і дуже привітний. Все в ньому якесь таке тепле. Тепер ми живемо в королівських апартаментах. Як відомо, досконалість полягає в деталях. В цьому готелі нас тішать, зокрема, такі чудові деталі, як відсутність дротів, наприклад. Така, здавалося б, дрібничка, але біля плазми, яку ми ніколи не включаємо, тому що вона лише 42 дюйми, біля неї немає жодного дрота, все заховано за плазмою. І це так прикольно виглядає, тому що здається, що плазма нікуди не підключена просто. В цій подорожі ми з Вовчиком та Маркусиком маємо різноманіття, бо можемо спати і в наметах десь у полі, і в отаких прекрасних умовах, майже як вдома. Друзі, настав час відповідати на ваші запитання. Нагадаю, ставити запитання можна на нашому YouTube-каналі «Двоколісні хроніки». Отже, питання. Яку відстань в середньому ви проїжджали за день без дитини і зараз з Марком? І ще цікавлять ваші враження про їзду з причепами. До народження нашого малюсика ми з Вовчиком проїжджали в середньому 60-70 кілометрів в день. Все це, звісно, залежало від рельєфу, від погодних умов і від того, наскільки в нас в той день було сил і який настрій. Тепер же ж з Марком, який потребує багато уваги, ми проїжджаємо в середньому десь 40-50 кілометрів. Чесно кажучи, ми з Володією навіть і не сподівалися, наскільки буде прикольно з трейлерами, як це легко, зручно і комфортно їхати з ними. Однозначно, це кращий варіант, ніж був до того, себто з трейлерами нам легше і комфортніше. Єдине, що потрібно контролювати трейлер на поворотах, бо він такий, як автобус-гармошка, і тому треба брати захват, аби він не вискочив на бордюр, бо тоді перевертається. У мене таке один раз було. Щодо того, як з трейлером нагору їхати, та так само, як і з напакованим велосипедом з баулами. Їхати неможливо, треба пхати догори.